12 вересня розслідувальна спільнота «Інформ Напалм» оприлюднила дослідження схеми, яка дозволяє Російській Федерації, попри міжнародні санкції, західні санкції, продовжувати обслуговувати свою військову авіацію, яка застосовується і на фронті російсько-українському, і для обстрілу мирних міст України, я так розумію. Отож, пане Антоне, в чому суть цієї схеми, а також до чого тут Казахстан і Франція? Ну, схема така, що на початку 2000-х років росіяни почали оновлювати свою техніку, і в них було таке декілька дуже показових проєктів, де вони застосовували багато західних деталей. Ну, власне, мова йде багато таких проєктів з авіації. Один з таких найкращих проєктів – це оцей літак Су-30СМ. Вони модернізували його до рівня там, 4++ покоління, тобто, ну, ще не п'яте, але вже дуже близько до цього. І цей літак навіть росіяни змогли продати у багато країн світу, ну, наприклад, у багато країн СНД, той теж такий Казахстан, і, наприклад, так само в Венесуелу і у ще декілька країн. Але, звичайно, що в цьому літаку було так само дуже багато західних деталей, багато з них так само від французьких концернів Thales і Safran. От після початку війни росіяни намагалися якось переходити на власні деталі, але, звичайно, що дуже швидко замістити отакий, ну, найважливіші компоненти цього літака, тобто це авіоніка, це там всякі дисплеї, замінити це на власне виробництво вони не змогли, але треба їх тепер десь продовжувати тестувати, ремонтувати, проводити технічні огляди всього цього обладнання. І от росіяни знайшли таку схему. Отже, нам стало відомо, що за декілька місяців до початку повномасштабної війни, це приблизно листопад-жовтень 2021 року, маловідома казахська фірма ABC IRC Consulting, вона раптом починає домовлятися з російською компанією. Ну, власне, назви ні про що не говорять, але назва цієї компанії, вона така дуже специфічна, Росавіаспецкомплект. Тобто, ну, навіть же просто з назви відчувається, що це щось таке державне, щось таке військове. Так от ці дві приватні компанії раптом починають домовлятися про ремонтні послуги, про тестування обладнання компанії Thales та Safran для російських літаків Су-30СМ. А спочатку мова взагалі в першому драфті контракту йде про те, що після цього ремонту це буде поставлено на літаки російської авіації, тобто ВКС РФ. Потім в фінальному варіанті цього документу ця згадка про російську армію, вона зникає, яке використовується на Су-30СМ, то мова йде саме про військову, власне, російську армію. І от вони починають підписувати ці контракти наприкінці 2021 року, тобто значить, хтось вже в Росії чудово розумів, що, мабуть, скоро щось почнеться, скоро буде ще важче працювати з західними партнерами, і, значить, треба шукати якісь схеми. Ну і отут знайшли цю компанію. Компанія сама по собі, ви знаєте, ну, в принципі, така типова купі-продай, але дещо наближена до навколо військової тематики, тобто завжди вона там десь крутиться от в таких от незрозумілих мілітарі темах. По засновниках компанії, в принципі, так само нічого сказати не можна. Тобто компанія заснована в 2014 році, коли її засновнику тоді взагалі було 16 років, і от раптом такі от ноунейм люди чомусь мають змогу отримувати мілітарні контракти. Ну, так само, наприклад, вони згадують про те, що вони є ексклюзивними дистриб'юторами для французького концерну Safran, тобто це вже так дещо, ну, такий рівень, можна сказати. Тобто зрозуміло, що скоріш за все хтось за цією компанією стоїть. Я не виключаю, що якщо вони виконують підряди так само для казахських міністерства оборони, то, мабуть, все-таки це так само, яких дотичні до них і казахські силові структури. Так от, ця співпраця така дуже жвава раптом починається в 2022 році, вони починають обговорювати, яку кількість, чого вони будуть ремонтувати, дуже активний обмін документами. Ну, там, ну, ми говоримо про контракти на мільйони євро. Тобто, там, якщо там на 22-й рік, там, здається, мова була там, десь про 1,5 мільйони євро, то вже на 23-й рік мова йде про 6,5 мільйони євро. Ну і далі от в них от відбувається таке дуже активне співробітництво. Власне, чого хочуть росіяни, це те, щоб їхнє обладнання перевіряли сертифіковані спеціалісти. І саме тому вони домовляються про те, що казахи, ну або підставні казахи, їдуть на стажування у Францію в січні 23-го року, проходять там офіційне стажування, отримують там якісь свої корочки, показники, що вони тепер можуть офіційно перевіряти обладнання від компанії Thales та Safran, і вони одразу починають домовлятися про те, що ці ж
Співробітники вже у лютому 23-го року повертаються до Росії, їдять на завод Іркутський, там де власне проходять технічні оглядини Су-30СМ, і там проводять власне всі ці технічні роботи. Далі після цього першого візиту вони одразу домовляються про ще декілька візитів. Ну і ми просто бачимо, що це така, мабуть, російська компанія, яка працює якось так, дуже незрозуміло як, в Казахстані і обслуговує там російські літаки. Тобто, в принципі, формально, звичайно, що французи завжди можуть сказати, що це там ніяке не порушення санкцій, ми просто обслуговуємо якісь потреби казахської компанії. Формально, дійсно, в Казахстані так само є свої Су-30СМ. Але, ну, в принципі, всі так само чудово розуміють, що якщо раптом такий інтерес з боку маловідомої казахської компанії до таких дуже специфічних деталей починає з'являтися якраз під час війни, то звичайно, що так само там десь там треба шукати російський слід. Ну, от цей російський слід, в принципі, ми знайшли, тепер будемо чекати на якусь реакцію казахської і французької сторони, тому що, звичайно, що такі схеми треба прикривати, тому що, ну, ви розумієте, якщо такі схеми будуть функціонувати, це ж питання не тільки про українське питання. Ну, наприклад, ті такі Су-30СМ, вони використовуються в ВКС Венесуели. Тобто завтра там Венесуела може, наприклад, розпочати якийсь військовий конфлікт проти Гуаяни, там вони себе покажуть, тому що все-таки Су-30СМ це дуже такі, ну, гарно зроблені літаки. От, а от ремонтувати попри будь-які санкції можна завжди відправляти от в такі якісь підставні компанії. І в принципі, ну, начебто, от вони нічого і не порушують, але все одно всі все чудово розуміють. Тобто треба, щоб всі ці схеми прикривалися. Тобто, щоб всі розуміли, що бізнес з Росією, не тільки бізнес з Росією токсичен, а що бізнес з будь-якою країною, яка так чи інакше знаходиться в орбіті цього російського впливу. Ну і ми тут бачимо, що звичайно, що Казахстан це такий військовий сателіт Росії. То саме через це, що Казахстан є якраз сателітом Росії, займає незрозуміло яку позицію стосовно російсько-української війни. І саме через це вдалося це все провернути. Я правильно вас розумію, пане Антоне? Мабуть, саме через це, плюс через те, що, мабуть, французький менеджмент зробив так само вигляд, що він робить вигляд, що він не розуміє, про що мова, і тому просто прикриваючись там якимись офіційними паперами, ну, дозволяє, щоб такі схеми прокручувалися. Звичайно, там якось звинувачувати в цьому французів не можна, тому що формально, звичайно, там всі юридичні тонкощі будуть виконані. Ну, але, розумієте, ну, це занадто явна схема, і, в принципі, всі все чудово розуміють. Розуміють, але от нічого не відбувається. Ну, і так само це питання до того, що після війни треба так само все це нагадувати нашим там казахським партнерам, що так чи інакше в цій війні вони виступали, ну, відверто на боці Росії. Звичайно, так само це говорить багато про російський отакий от слід у всіх цих мілітарних темах, тому що, ну, дивіться, там частина робітників, наприклад, яких висилали, щоб вони працювали в Іркутськ на Іркутському заводі, вони, ну, мають російські прізвища. Звичайно, що там це там, ну, якось нічого не доводить, тому що там, ну, багато, мабуть, казахів мають російські прізвища. От, але от все одно, розумієте, хто заважає там просто росіянам частину своїх там якихось технічних робітників відправити в такі дружні країни, вони там можуть отримати місцеві паспорти, можуть там зареєструвати якусь таку незрозумілу фірму і далі вже там під виглядом казахів, киргізів чи ще когось просто робити далі свої російські справи. Тобто, в принципі, їм навіть не треба формально їздити в Іркутськ, можна просто брати компоненти з російських літаків, привозити там їх до себе в Казахстан, там їх перевіряти на цьому офіційному обладнанні і вести назад в Росію. Це ж взагалі ніхто тоді ніяк не зможе довести. Ну, така от схема, але звичайно, що, тобто, всі чудово розуміють, що якось воно все проходить, що якось росіяни в змозі перевіряти все це своє обладнання, тобто, що все це якось відбувається. От просто цього разу це так офіційно стало відомо. Але звичайно, що це велике питання так само до всіх от західних концернів, тобто вони руками співпрацювали з росіянами. Ми говоримо зараз там не тільки про французів, тобто цього разу вони так медійно потрапили в цю пастку. Це мова так само і про німецькі концерни, тобто всі чудово розуміють, що, наприклад, формально там якісь санкції наведені, але всі так само чудово бачать, що, наприклад, там товарообіг між, ну, наприклад, Німеччиною та Киргизстаном раптом під час війни починає суттєво зростати. Ну, це, мабуть, саме через такі схеми. Або ж так само оця от казахсько-французька схема. Тобто формально це буде іначебто як покращення там економічних стосунків між Казахстаном та Францією, але що ми чудово розуміємо, що якщо такі покращення починають відбуватися саме під час війни, то за всім цим треба шукати Росію. Всі роблять вигляд, що вони не розуміють, про що мова, але всі рахують свої гроші і всі роблять business as usual.
Також, пане Антоне, хочу вас розпитати детальніше про це обладнання, яке Росія дістає через Казахстан з-за кордону. Розкажіть, будь ласка, що саме цікавить росіян? Який функціонал несе це обладнання? Відповідно, наскільки цінно воно для росіян і їх літаків? Знову ж таки, ми не технічні якісь спеціалісти цієї галузі, але от, власне, все те, що робить зі звичайного Су-20СБ сучасний Су-30СМ, це оце все західне обладнання. Тобто вся авіоніка, на яку пересадили російських пілотів, це оце все те, що роблять ці компоненти від компанії Tails, тобто всі такі монітори, там якісь, ну от вся авіоніка, все те, що в цьому літаку, власне, його мізки, оце все те, що треба ремонтувати. Звичайно, що Су-30СМ – це, на жаль, один з найкращих російських літаків, і, на жаль, вони його дуже активно використовують на цій війні. У них зараз офіційно там більше сотні цих літаків, декілька десятків вони вже втратили. От навіть, здається, на цьому тижні так само під Одесою якраз збили оцей такий Су-30СМ. Ну і, звичайно, що якщо його активно використовувати, то буде зноситись там те чи інше обладнання, там десь може бути якась там тріщина на якомусь дисплеї, його треба заміняти. Ну і отут стає у нагоді отакі от схеми з французько-казахськими фірмами. Пане Антоне, то я правильно вас розумію, що наразі на якісь юридичні наслідки, якраз які можуть бути застосовані, зокрема і до цієї казахської фірми, ми не можемо розраховувати. Чи все ж таки французи спроможні це питання також якимось чином вирішити і, можливо, обмежити постачання якихось комплектуючих? Ну, мабуть, треба просто обмежувати постачання комплектуючих у всі країни-сателіти Росії, навіть якщо вони там офіційно сателітами не є, але, ну, ви ж бачите, що якщо така схема буде працювати з цією компанією, ну, окей, її там внесуть у наступний якийсь санкційний список, там ще там декілька десятків осіб, можливо, потраплять там під чергові санкції, ну, просто росіяни зареєструють ще одну компанію. Якщо не в Казахстані, значить наступного разу там в Киргизстані. Тобто, в принципі, такі схеми якось треба перекривати, мабуть, не тільки постфактум, закриваючи там ту чи іншу компанію, а просто обмежуючи торгівлю з країнами, які знаходяться в російській орбіті. Якщо всі чудово бачать, що раптом якісь там казахські чи киргізькі бізнесмени раптом починають цікавитися якимось там устаткуванням дуже неспецифічним для цих країн, значить треба просто їх не продавати, тому що, ну, давайте так. З одного боку, вони постачають Україні своє західне озброєння, там, ледь рахують там не кожен Абрамс чи там не кожен якийсь F-16, це з одного боку. А з іншого боку, вони ж торгують цими ж таки компонентами з росіянами, які намагаються все це обладнання знищити. Ну, знаєте, в такому разі можна воювати там десятиріччями. Пане Антоне, і ви на початку нашої розмови згадували про те, що наразі чекаєте на реакцію з боку французької сторони, то на яку реакцію? Ну, дивіться, ми ж звичайний український вебсайт, тобто, ну, звичайно, що нам якоїсь відповіді не буде. Я думаю, що ми будемо чекати просто, як будуть відповідати ті ж такі американці санкційно. Я думаю, що зараз там починаються якраз отакі перемовини, мовляв, взагалі, хто це так допустив, чому, от, можливо, треба було більш прискіпливо на це дивитися. Тобто, ну, звичайно, що офіційної відповіді ви ніякої не побачите, але, можливо, це навіть, знаєте, от важіль впливу на перемовини там України з французами, наприклад, що от, ну, дивіться, як так можна. Тобто, з одного боку, ви нам тут постачаєте мало якогось одного обладнання, а тут от починаєте підторговувати з росіянами з іншого боку. Тому, значить, ну, просто дайте Україні, значить, ще більше зброї. Тобто, звичайно, що це буде, мабуть, використовувати всіма дипломатичними сторонами, можливо, навіть тими ж американцями у перемовинах з французами, які вони будуть тепер показувати, що, мовляв, дивіться, у вас там різні схеми мутяться з росіянами, тому, ну, визначайтеся вже, ви там точно частина НАТО, чи прям не дуже. От, ну, і так само нашою стороною можна буде тепер це використовувати, як приклад того, як західні країни, ну, фактично допомагають Росії просто далі воювати, і тому треба не дивуватися, чому вже третій рік поспіль ми там рахуємо, ну, принаймні, любимо рахувати, там, а скільки у росіян залишилось танків, а скільки у них залишилось літаків. Ну, якщо так постачати і далі росіянам всі комплектуючі, то, звичайно, що, ну, воювати вони будуть ще дуже довго. Пане Антоне, на вашу думку, як має Україна на офіційному рівні і чи має взагалі комунікувати цю історію із французькою стороною? Ви от згадували, що ми можемо зараз це використати в своїх цілях, сказати, що французам, що хай надають нам те, що ми наразі дуже просимо, дозволи застосовувати далекобійну західну зброю або ж, можливо, посилюють нашу авіацію. Чи доречно про це зараз говорити, на вашу думку?
Ну, з-поміж іншого, так само доречно, тому що якщо ми говоримо про ті такі от Су-30СМ, то вони ж злітають з Криму. Тобто всі чудово розуміють, там, де вони на одному з аеродромів під Саками знаходяться. Всі, в принципі, чудово розуміють, що по них можна дістати. І, в принципі, цю от проблему з російською авіонікою можна вирішити, просто знищивши її в Криму, наприклад. От, але ну, маємо те, що маємо. Тобто, всі чудово розуміють, що там раз на тиждень ці літаки піднімаються в небо, відстрілюють ракетами по Одесі і летять собі далі. Треба це все якось зупиняти. Знову ж таки, як все це буде використовуватися? Ну, подивимося. Звичайно, що це, мабуть, дуже зацікавить західних журналістів. Вони люблять такі теми, обхід санкцій і взагалі такий весь схематоз, про нього дуже люблять писати. Ну, хай тепер, значить, французи якось на це реагують, хай тепер якось виправдовуються там і перед. Ну, от буде, до речі, цікаво, як вони будуть дійсно виправдовуватися на якомусь там черговому Рамштайні, от на всі ці теми. Тобто, ну, от. Ну, тут же, знаєте, ну не будуть же вони робити вигляд, що вони не бачили, що така схема існує. Тому що, ну, от раптом раніше вони чомусь там так активно не торгували з цією компанією з Казахстану, а тут раптом почали. Ну, от що такого сталося? Ну, от хай тепер самі там між собою починають домовлятися, хто зробив вигляд, що не побачив цю схему. От. Ну, і, звичайно, що було б непогано, якби після тих внутрішньонатівських срачів в Україні так само там перепало просто більше озброєння, дайте більше ракети і просто ці Су-30СМ ми знищимо або в повітрі, або вже на кримських аеродромах. І тоді просто не треба буде якісь проводити технічні роботи по цьому обладнанню. Воно буде просто знищено. Ну що ж, будемо чекати на завершення цієї історії саме таким чином. Дякуємо, пане Антоне, вам за вашу роботу. Тож, Антон Павлушко, журналіст та аналітик проєкту «Інформ Напал», був в етері громадського інтерактивного та радіо 1. На все добре, пане Антоне, і тримаємося.